Отам, де нехтували питаннями біобезпеки власники, от і там виникала африканська чума свиней. От візьмемо приклад Летичева. Власник тримала 20 голів десь поголів'я, близько того. Це було поголів'я збірне. Десь де дешевше, там купив, де дешевші харчі, там купив, де кістки дешевші варили бульйон для свиней, там купили. І от таким чином десь, ймовірно, вірус циркулює в природі. І от таким чином завозиться на ферми.